Аварія трапилась на трасі Стрий-Чернівці приблизно пів на 12. У цей час у напрямку Івано-Франківська дорогою рухався легковий автомобіль, яким керував мешканець долини. Водій, перетнувши суцільну лінію, не оцінивши дорожньої обстановки, не переконавшись у безпеці руху, розпочав здійснювати обгін автомобіля «Фіат Скудо». Виїхавши на смугу зустрічного руху, він допустив зіткнення з вантажним автомобілем «Івеко» під керуванням 30-річного жителя Республіки Сербія. Внаслідок зіткнення цих двох транспортних засобів відбулося ще відкидання автомобіля Citroen Berlingo на свою смугу, де він також ще зіткнувся із автомобілем Fiat Scudo. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди водій автомобіля Citroen Berlingo від отриманих тілесних ушкоджень загинув на місці події, і ще два його пасажири були доставлені з тілесними ушкодженнями різного ступеня тяжкості до Калузької районної лікарні, де перебувають на стаціонарному лікуванні. За фактом дорожньо-транспортної події розпочато досудове розслідування.